Питання щодо Мирогощанського іподрому таки зрушило з місця. У мешканців 8 сіл Дубенського району з'явилася надія отримати свою землю. Нагадаємо, історія з розпаюванням більше 3000 гектарів сільськогосподарської землі тягнеться вже не один рік. Мирогощанський іподром був створений свого часу на основі кількох КСП за радянської влади. І коли в сусідніх селах люди отримали свої земельні частки, паї і майнові паї, то в Мирогощанському іподромі, який переживає в останній час аж ніяк не найкращі часи, як державне підприємство, люди такого права не мають. Люди не отримують виплат за оренду землі, люди не отримують належного соціального забезпечення. Чиновники зазначають, що майже 1000 селян мають право на отримання свого паю, проте більшість із них вже навіть померла. З 1080 пайовиків, які ймовірними можуть бути отримати свої земельні частки паї у випадку роздержавлення, уже 108 померло за час цієї боротьби за отримання землі. 108 людей померло. За українським недосконалим чинним законодавством ці люди втратили своє право на земельні частки паї. І їх нащадки також. Ці земельні частки в кращому випадку перейдуть у землі запаси сільських рад. Наразі за стільки років очікування та невизначеності питання по Мирогощанському іподрому таки вдалося зрушити з мертвої точки. Як на мою думку, соціальна справедливість все одно до кінця не восторжествувала. Чому? Тому що перший проект постанови наш полягав в тому, щоб мешканцям віддати 75% майна. А 25% залишити тимчасово у держави для того, щоб потім продати на конкурентних засадах. На жаль, Міністерство фінансів не дало нам такої змоги, і відповідно єдиний розподіл, який вони погодили, це 75% тимчасово залишається у держави, і 25% йде тільки пільгово для трудового колективу, ну і людям, які попадають під ці категорії, які працювали на підприємстві і пенсіонери. Зрештою, погодити роздержавлення Мирогощанського іподрому та розпаювання землі або ж ні, будуть вирішувати на засіданні Кабінету міністрів України. Велика надія на те, що Володимир Борисович Гройсман все-таки підпише це розпорядження, і ми, наше підприємство, після засідання Кабміна, наше підприємство буде передано Міністерством аграрної політики сільського господарства до Фонду державного майна. Я би хотів зауважити тут ще одну річ. Насправді це тільки початок, це вже не приватизація. Процедура технологічна може зайняти, скажімо, в межах одного року, а може і півтора року. Чому так відбувається? Ну, на жаль, це є процедура. Тобто спочатку має пройти процес передачі, це можливо зайняти 2-3 місяці від МінАПК фонд майна, потім фонд майна має створити акціонерне товариство з власником державі одній особі, тільки після того, це відповідна оцінка, визначений аудит, ну, все, що з цим пов'язано, і тільки після того відбувається пільговий продаж акцій 25% працівникам. І наступний крок – це вже роздержавлення і розпаювання самої землі. Як відбуватиметься дана процедура та чи не буде більше ніяких перепон, побачимо згодом. Любов Данча, Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.